Guten Abend, sehr verehrte Zuschauerinnen Добрий і вечір, Zuschauer. шановні. 27 червня 2014 року новий український президент Порошенко підписав економічну частину угоди про асоціацію з ЄС. Нагадуємо, попередник Порошенка Віктор Янукович вважав, що Україна ще не готова до партнерства з Євросоюзом. І тому поки що відхилив підписання запланованої угоди про асоціацію з європейською співдружністю. Але для президента Порошенка, навпаки, підписання цієї угоди було здійсненням однієї з найважливіших передвиборних обіцянок. На рівні з українським президентом цю суперечливу угоду з ЄС підписали також Грузія і Молдавія. Церемонія підписання проходила в європейському дусі. Президент Європейського Союзу Жозе Барозу, серед іншого, сказав: головною метою цієї угоди є допомога нашим партнерам у втіленні реформ у їхніх країнах. Але як насправді виглядять ці реформи на практиці? Денис Денисов, політолог і директор української філії Інституту СНД, сказав: Україна втратить сектор високих технологій країни. Наприклад, виробництво турбін для авіаційної промисловості, тому що ЄС не зацікавлений у цьому. Дженді Баратурія, голова грузинської партії «Грузинські збори», коментує: з підписанням цієї угоди Грузія втратить контроль над своїм внутрішнім ринком і стане лише придатком європейського ринку. Для прикладу, я можу вам привести пункти із цього договору, згідно з яким Грузія може експортувати товари в ЄС, з яких 28 товарів все ж таки виключені. При цьому мова йде про сільськогосподарські товари, які виробляє країна. Якщо ми прагнемо ці товари експортувати в інші європейські країни, ми повинні сплачувати мито. Інші європейські країни, навпаки, можуть експортувати свої продукти в Грузію без зборів. Вісаріон Чешуєв, відомий політолог у Молдавії, сказав на це: Молдавія зобов'язалася в наступні 2-3 роки втілити близько 200 європейських стандартів. У цілому країна зобов'язана запровадити 340 європейських стандартів. Але це коштує грошей. Як безпосередньо в Брюсселі, так і в самій Молдавії вже проходили демонстрації під гаслом: наша країна перебуває перед економічною прірвою. Експерти визначають ці країни колоніями ЄС. Вони є лише ринком збуту ЄС і зоною дешевої робочої сили. Тепер виникає питання, кому ж вигідна ця угода? У цьому випадку, як ми можемо бачити, скоріш за все, Євросоюз. Узявши карту миру та ознайомившись з географічним положенням цих країн, ви зрозумієте також і інші взаємозв'язки, і вигоди. Бажаємо вам змістовного вечора.